Слава Ісусу Христу. Пані докторе, я хотів би задати кілька питань. Два в сумі питання. Як священник має йти до хворих? Бо зараз буде, надіємося, що буде мало хворих, але якщо вони будуть, як він має перш за все забезпечити себе, коли йде до шпиталя, коли йде до хворого додому, ну і теж під час літургії? Слава навіки Богу, дорогі отці. Час тяжкий, але я думаю, що Бог нам допоможе і... Ми, лікарі, не боїмося йти до наших пацієнтів, і ви також маєте не боятися, але забезпечити себе, щоб не захворіти, оскільки і нас, лікарів, не є дуже багато, і вас, отців, не є дуже багато, можна своє життя посвятити, але нам треба ще дуже багатьом людям допомогти. Якщо вас будуть кликати до пацієнтів в лікарню, особливо хворих на коронавірус, ніхто вас там не лише розібраних, вас забезпечать всіми масками, і шапками, і халатами, всім, чим буде потрібно, особливо де пацієнт буде лежати, чи це буде реанімаційне відділення, чи це буде відділення звичайне, звичайно, ізольоване відділення. Відповідно, вас всім забезпечать, і цього боятися не потрібно. Але найважливіше, зараз вас будуть кликати на сповідь хворі додому. Перш ніж ви маєте туди вирушити, маєте запитати або людину, котра вас кличе, або хвору людину, чи в сім'ї хтось є хворий, чи має температуру, чи кашляє, як довго це відбувається, яка та температура є. І якщо ви почуєте, що все добре, всі здорові, немає жодної вірусної інфекції, можете йти собі спокійно в сім'ю, не боятися. Якщо ж вам скажуть, що є хворий, котрий має високу гарячку, незрозуміло чому, кашляє, має сухий кашель, має всі ознаки грипу, має катар, важко йому дихати, важко спати вночі, ну тоді, відповідно, треба себе забезпечити певними речами, котрі дадуть вам змогу зменшити небезпеку зараження коронавірусом. Я маю тут такі деякі речі, маю звичайні маски, котрі є, і маю маску таку з охороною для очей. Ця маска є, власне, дуже важлива, оскільки ми можемо забезпечити не тільки рот і ніс, але також очі, бо вірус передається повітрокрапельним шляхом, відповідно, також може потрапляти нам на очі, на шкіру, і ми можемо заразитися. Як будете вдягатися, переживати не треба, але як будете вже роздягатися, треба певні правила виконати, щоб той вірус, якщо він потрапив вам на одяг, на халат чи на маску, ви його не взяли собі на руки і, відповідно, це все, що ви вдягали, вже буде непотрібне через те, що ви його собі все рівно взяли на руки. Попросимо отця Анатолія, щоб він брав маску. Так. Маску собі тут все поправити, щоб воно ніде не потрапляло. Добре собі розправити маску. Халат ми також маємо одноразовий, великий такий, щоб він нас забезпечив. Це може хтось вбрати, бо це ще нічого складного немає. Добре вбрати руки сюди, добре вдягнутися, бо ми маємо, власне, тут забезпечитися, щоб нічого не потрапило на наш одяг. Бачите, халат є довгий, з рукавами, котрі мають манжети, бо маємо також вбрати рукавиці. І рукавиці маємо вбрати так, щоб вони потрапили під манжети. Одна рукавичка. Може трохи замахнути мій розмір. Напевно, що трошки замахнути. Я знаю, що в тому халаті, в тій масці досить складно, гарячо, але... Влізлися всі пальці. Скажімо так, пальці будуть подібні. Ну, кожен отець теж має бути забезпечений, власне. І має бути важливо, щоб було це під манжетою, щоб вам нічого не потрапило. Так само друга рука.
От, і тут як умога ближче, щоб вам нічого не потрапило на одяг, затягнути собі халат. Вже кожен собі. О. І можете собі спокійно заходити до вашого пацієнта. Шапочку не обов'язково. І метр від пацієнта, немає великої загрози, щоб потрапив вірус на отця. Але також дуже важливо попросити тих людей, котрі є вдома або хворому, вбрати маску. Бо не стільки мають здорові вбирати маски, ми не маємо вбирати масок, мають вбирати маски хворі люди. Це дуже важливо. Заходити до хворої людини, просити її вбрати маску. Відповідно, якщо вбрана маска хворої людини, отець вдягнений, відстань метр між пацієнтом і отцем, це дуже велика ймовірність того, що вірус не передасться і отець не захворіє і не буде рознощиком вірусу. Важливо також не стільки вміти вбратися, як вміти розібратися. Особливо халати ті одноразові є такі, що дуже легко їх скинути з себе, не розшпиляючи. От добре потягнути і розірвати його треба, той халат, і просто з себе скинути. Це важливо, тому що якщо його починати роздягати, ви тими руками доторкаєтеся до пацієнта і берете на руки вірус, потім берете себе кругом, так? Тоді вже цього всього це було зайве вбирати. Відповідно, з себе стягаєте халат, викидаєте, легенько стягаєте собі маску отут, або просите, щоб вам хтось скинув, і не лапаєте маску руками тут, ніхто ніколи її вбрав. Вийшов від пацієнта і так її викинути в бік, де буде на утилізацію, і після того, як ми не будемо знімайте той халат, так, просто тягніть його. Просто тягнути? Тягнути, так. Тягнути. А якщо? Воно порветься. Ага, ну добре. О, так, то не можна. Тільки просто тягнути за то, і ви нічого не отак просто викидаєте. І потім рукавиці також до себе не отак. Ну, рукавиці стягнути треба. Відповідно, треба стягнути ту рукавицю. І другу також рукавичку звідси, бо там не було, та? Бо там була манжета. Стягаєте її з себе також, і все також викидаєте. І відповідно отець зовсім чистий, бо на ньому не потрапило нічого. Також важливо, бо зараз прийшов час Великого посту, наближаємося до Воскресіння Господнього, багато людей прийде сповідатися. Оскільки люди не дуже свідомі і часом приходять хворі без масок, а як ми знаємо, що маску має вбрати хвора людина, тоді закликають ці вбирати маски, котрі сидять в сповідальницях, але добре би було, власне, вбрати маски, котрі мають охорону також на очі, щоб на слизові, на будь-які слизові не потрапив вірус. І важливо також вміти добре зняти маску. Маска вбрана і не цапаємо ту маску ні так, ні сяк, тому що на неї потрапляє вірус, якщо він є. Ми збоку знімаємо її легко і легко викидаємо. І тоді, власне, не потрапить той вірус, котрий потрапив на маску чи на охорону, котра є такою пластиковою. І відправляти службу також не потрібно в масках, оскільки вірус не стрибає далеко, це важливо, метр, ну, найбільше 3 метри. Потрібно, а отець є за вівтаром, відповідно, з іншої сторони вівтара, відповідно, йому нічого не загрожує. І третє, нас єпископи закликали, щоб теж допомагати медперсоналу. В який спосіб ви очікуєте нашої допомоги? Найперше, всі християнські християни, лікарі очікують молитви. Це найважливіше, щоб ми мали силу кожен раз в день встати і кожен день не боятися дійти до наших пацієнтів, мали мужність.
але також мали розум, мудрість, і щоб ми могли лікувати в повні всіх наших знань наших пацієнтів. Це одне. І якщо є, буде така потреба, також прийти до нас в лікарні, і бо може бути по-різному, може там, якщо буде карантин, то ми будемо в лікарнях, відповідно, прийти і нас також посповідати. І дві години. Ми навіть під час, якщо, наприклад, є операція, яка має більше, ніж 2 години, ми все знімаємо і все міняємо. Неважливо, чи це яйця дорожча, дешевша. Респіратори 6 годин тримають. Угу. Але знову ж таки, їх збіг, і вже тоді, якщо ти з неї скинув, це вже все. Все, ну, бо ти її інакше не вибереш.